Про сучасні методи діагностики та лікування головного болю та інсультів йшлося на черговому засіданні Асоціації неврологів Закарпаття. За словами завідувача кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії УЖНУ, голови Асоціації неврологів Закарпаття Михайла Ороса, до 40% людей відчувають періодичний головний біль. Вважається, що від 20 до 40% людей на нашій планеті мають періодичний біль голови. Але він поділяється на дві моменти. Первинний, який, в принципі, безпечний, просто неприємний, його просто треба зняти. І вторинні болі, які характеризуються тим, що пацієнт має певну проблему. Зокрема, це може бути пухлина мозку, це може бути запалення мозку. Або найбільш частою причиною може бути початок гострого ішемічного інсульту або геморагічного інсульту. Надзвичайно важливо знати симптоми інсульту і діяти швидко. Перше, якщо виникла оніміння руки або ноги, різка слабість в руці і ноги, порушення мови, і це виникло різко протягом хвилини, секунд, це є одна з ознак імовірного, поки що не доказано, але імовірного інсульту. Це означає, що ви не йдете до сімейного лікаря, не узнаєте, що зі мною, не плануєте візит на завтра, а ви кидаєте все, викликаєте 103 швидку допомогу, і вас терміново повинні госпіталізувати в найближчу центральну районну лікарню, де можуть надати адекватну допомогу, щоб ми вчасно вклалися в терапевтичне вікно лікування інсульту. При гострому порушенні кровообігу у мозку щохвилини гине до 2 мільйонів нейронів, і на порятунок є тільки 4,5 години, коли можна ефективно та швидко зупинити руйнівні наслідки хвороби, наголошує лікар. Про особливості діагностики та лікування хворих, у яких неможливо точно визначити час, коли стався інсульт, розповідав колега-медикам ректор Ужгородського національного університету, доктор медичних наук, професор Володимир Смоланка. Фахівець зауважив, що часто пацієнти не можуть надати інформацію, коли в них з'явилась симптоматика, характерна для інсультів. Тактика лікування таких пацієнтів відрізняється від тих, які знають точно час перших проявів гострого інсульту. В першому випадку, коли хворий дуже швидко поступає, ми можемо використовувати методику тромболізиса. Для цього потрібно використання комп'ютерної томографії. В той же час, для тих пацієнтів, які поступають пізніше в госпіталь, в лікарню. В таких випадках ми використовуємо не тільки комп'ютерну томографію, але обов'язково використання магнітно-резонансної томографії для того, щоб визначити, чи цьому хворому можна робити, проводити ефективні методики, зокрема такі як тромболізис. Але є цілий ряд інших методик, включаючи механічну тромбектомію, які можна проводити до 9 годин після ішемічного інсульту, та інші різні терапевтичні заходи. Також лікарі зауважили, що днями Департамент охорони здоров'я Закарпатської ОДА ініціював створення 4 межрегіональних госпітальних центрів з надання першочергової невідкладної допомоги пацієнтам з гострим порушенням мозкового кровообігу. Департамент охорони здоров'я підписав наказ про створення міжрегіональних центрів надання допомоги пацієнтам з ішемічним інсультом. Такими міжрегіональними центрами є Ужгород, Мукачево, Хуст і Тячів. Тобто всіх пацієнтів, у котрих є інсульт до 2 годин, їх везуть в ці лікарні, і там їм якнайшвидше проводиться тромболітична терапія. У зоні ризику перенести інсульт люди з серцево-судинними захворюваннями, діабетики, гіпертоніки з високим рівнем холестерину та ті, хто зловживають цигарками та алкоголем.